60 дітей разом з вихователями дитячого медичного центру психологічної реабілітації «Джерело», що у місті Києві, відвідали театральну виставу «Принцеса Рися та казка про королівський годинник» у виконанні акторів театру української традиції «Дзеркало». Цю культурну програму для дітей з Донецької, Сумської, Харківської та Херсонської областей, які проходять курс реабілітації у центрі, організували благодійний фонд об'єднання світових культур спільно з нашим партнером дата-центром «Парковий». Дуже важливо наразі якомога частіше відривати наших дітей від буремної реальності і занурювати їх у світ казок, добра і веселощів. І такі культурні заходи допомагають у реабілітації діток та у цей важкий час дають їм надію і віру у світле майбутнє. Інтерактивна вистава, що наповнена чарами та повчальною історією, у котрий раз наголосила дітям на тому, що добро, любов, наполегливість та чесна праця врешті-решт переможуть зло, невігластво та брехню. Дякуємо театру української традиції «Дзеркало» та дата-центру «Парковий» за підтримку діток.